Закарпатська область із перших днів війни почала приймати вимушених переселенців із гарячих точок. Люди, що втратили домівки через агресію ворога, проживають в усіх куточках регіону. Гостинний Хустський край розмістив людей у 14 навчальних закладах. Із часом люди почали повертатися до звільнених від агресора територій, проте не всі мають таку змогу. Загалом переселенці залишилися у 3 навчальних закладах на Хустщині. Виникла ситуація, що у деяких закладах освіти у нас проживало там 4, 5, 6 осіб, а у деяких 12-18. Тоді ми прийняли рішення ущільнювати, умовно кажучи, поселення у закладах освіти. Наразі внутрішньопереміщені особи проживають у навчальних закладах села Крива, Стеблівка та Нанково. Через Кривівський садочок пройшло близько 170 вимушених переселенців. Зараз їх тут 29. Любов Михайлівна із Краматорська проживає в цьому місці із кінця березня. Каже, сусіди та працівники для неї вже як рідні люди. Я дуже задоволена. Все, що це саме, нас годують. До нас відносяться дуже гарно. Дуже гарно, колектив дуже гарно відноситься. Ну, все, що треба для життя, для нормального життя, все у нас є. І моющі, чистящі, продукти. Все це саме, ну це тільки благодаря Тетяночці Василівні, воно це сонечко, вона дуже за нас піклується. А це Олександра Іванівна із Харкова. Вона проживає в спеціальній кімнаті, яку організувало керівництво садочку для пенсіонерів. Жінка дуже вдячна за надану допомогу, турботу та прихисток, проте згадувати пережити без болю та сліз не може. Да, було дуже тяжело, тому що постійно були обстріли, постійно бомбили. Ми з великим трудом добрались. Ми від окружної, допустимо, наш дім буквально 40 кілометрів. 4 часа утра начали нас бомбить. Сначала воинскую часть, жилые дома, наши дома. Ну, и каждый день несколько раз, до 60 раз в сутки. Зараз ці люди у безпеці, а головне, про них є кому подбати та підтримати. Проте у регіоні розуміють важливість якісної освіти для дітей та комунікації з однолітками. Заклади готують та перевіряють на наявність і відповідність бомбосховищ. У той же час, щоб відновити навчальний процес, для вимушених переселенців Хущини шукають альтернативні варіанти. Без даху над головою не залишиться ніхто. Ведуть комунікацію із гуртожитками про розміщення людей та розглядають інші можливості, наприклад, відбудову непрацюючих приміщень для створення соціального житла. Один із таких проєктів вже реалізовують у Нижньому селищі. Ініціатор будівництва – місцевий підприємець Петро Пригара. Соціальне житло буде розраховане на 30 осіб. Забезпечать будівлю усім необхідним для проживання – душовими кабінами, кухнею та меблями. Усього планують зробити 10 кімнат. Розумієте, така кімната не має вміщувати одну сім'ю. Це має бути сім'я 2-3 чоловік, тобто це або сім'я з дитиною, або старша людина. Я думаю, що більше не буде, або двоє, або троє. Щоб людям було комфортно, не можемо їх накласти. Ну, але взагалі весь проєкт розрахований приблизно 30 чоловік. Але ми б хотіли, щоб кожна сім'я мала окреме своє житло, свою кімнату, де вона може закрити, де вона може бути спокій, де вона може мати свій особистий простір. Підприємець залучив до фінансування проєкту іноземних партнерів, а для ремонтних робіт самих переселенців тим самим надав людям роботу. Ми близько тижня тут працюємо, а займаємося демонтажними роботами. Ну, це ж розбиваємо, пали розбираємо, це сміття все вивозимо, підготовуємо до ремонту. На даний момент це єдина робота, єдиний дохід. Запропонували волонтери місцеві. Тобто це будується по типу гуртожитка для переселенців. Я так розумію, що робимо ми цей гуртожиток і для себе в тому числі. Ну, тому дуже приємно, коли і люди допомагають, і ми якось можемо допомогти людям. Ну. Будівництво соціального житла планують завершити протягом 2 місяців. У той же час поруч із будівництвом із перших днів війни працює безкоштовна їдальня для переселенців. Ініціювала благодійний проєкт донька Петра Пригари пані Інна. Ми переформатували наш заклад і з 1 березня безперервно харчуємо переселенців. Найбільша кількість людей, яку ми харчували, це було 170 осіб за один прийом їжі. Зараз ми харчуємо десь 25-30 осіб.
це фактично залишилися ті, хто залишився в Нижньому селищі більш-менш на постійній основі, і ті, хто не може собі зараз дозволити харчуватися власними силами. Харчування тут смачне та різноманітне. Із 12 до 13 у ресторані обід, а з 18 до 19 вечеря. В обід завжди входить суп, основна страва, якась м'ясна страва до основної, до гарніру, салат, компот, хліб. І на вечерю йде основна страва, вона може бути або з м'ясом, або молочна, салат, десерт і компот. Відвідувачі приходять щодня. Олена та Світлана приїхали з Краматорська. Тут харчуються із перших днів війни. Дуже вдячні за турботу хустянам. Приїхали в апрелі. Їдем кожен день, все дуже вкусно, хорошо. Большое спасибо. Это сильна підтримка. Спасибо. Хотілося б поблагодарити цей ресторан. Він нас на самом деле так виручає. І настільки це ми спочатку були вообще в легкому шоці, що таке вообще существує. І на самом деле це дуже велика допомога. І це все вкусно. И сидишь и чувствуешься человеком, грубо говоря, потому что мы сейчас живем, да, в разных условиях. Тут эти наши тарелочки красивые, вот это все, в общем-то, и вкусно все очень. Плідно працюють місцеві ентузіасти. Це Валерія, вона волонтерка. Не тільки надала прихисток переселенцям у себе вдома, а й перебудовує власний сарай у повноцінне житло, щоб прихистити якомога більше людей. Місцеві ідею підтримали. Спільними силами зібрали 70 тисяч гривень. А у вільний час пані Валерія допомагає благодійній їдальні Інни Пригари. Збирає продукти, які привозить для ресторану. І з молоком, і з сиром, і все носили, кому треба було. І дуже було багато діточок спочатку. От. Ми носили і сир, от, і молоко передавали, і творог передавали, і сметану. От. Ну, тобто все, що було, да, тобто все передавали. Плюс у нас в селі, да, є багато, я рахую, багато допомоги за кордону. Да, тобто нам допомагають організації, які привозять і харчі, і їжу, і там, макарони, крупи, консерви, все привозять. І це ми теж тут роздаємо, да, тобто допомагаємо, пакуємо. Загалом тут отримують допомогу близько 160 людей. Підтримують переселенців, збирають і розвозять їжу, а за потреби і медикаменти. Благодійники громадської організації «Велооб'єднання». Спочатку відвідували 12 локацій, а коли кількість переселенців зменшилася, залишили 4 найбільші точки, куди виїжджають щодня. В основному це засоби гігієни. Але їх менше вже, так як їх не треба так багато, там не треба вам тих всіх шампунів пасти на кожен тиждень. Знаємо, що люди ходять так само по пунктах цих десь там допомоги і видачі. На пунктах майже ніколи немає фруктів, овочів і якихось молочних продуктів, типу йогуртів і молока. То 90% того, що ми возимо, це є овочі, фрукти і молочні. Об'єднані спільною бідою та болем, вимушеним переселенцям допомагають всі – мешканці Хущини, волонтерські та громадські організації, органи місцевого самоврядування та навіть закордонні благодійники. Із такими вмотивованими, самовідданими та турботливими людьми жоден українець, який потрапив у біду, не залишиться наодинці зі своїми проблемами і обов'язково отримає підтримку.